Вона отримала значні травми і пройшли вже ряд операцій, оперативних втручань. Зараз вона знаходиться в достатньо важкому стані. Вона потребує ще двох планових операцій, які зараз мають пройти найближчим часом. І напевно, що це буде ще довга реабілітація. Родина знаходиться в достатньо скрутному стані в зв'язку з такою аварією, яка сталася, в якій опинилась наша волонтер, і потребує допомоги нашої громадськості, нашої громади. Ця людина дуже багато зробила для нашої Хмельницької громади, для наших військових. Вона була координатором концертів, які проходили кожної п'ятниці в нашому місті на Проскурівській. Вона надавала допомогу, вона витрачала дуже багато свого часу, не лікуючи його, для того, щоб допомогти іншим. Я звертаюся до всіх небайдужих, будь ласка, допоможіть цій людині вийти з того важкого стану, допоможіть їхній родині фінансами, щоб ми могли допомогти волонтеру, який також допомагає нашій країні.